Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні у нас четвер, 29 вересня 2022 року. А український народ терпить уже 218-й день великої, жахливої, кривавої війни, яку російський окупант приніс на нашу мирну українську землю. Впродовж останньої доби. Знову вся лінія фронту палала, ворог застосовував усі види зброї, яку він посідає проти наших навіть мирних міст і сіл. Відповідно до ранішнього повідомлення, лише за останню добу по українських містах і селах було випущено три крилатих ракети, нанесено вісім авіаударів, 82 удари. Реактивними системами різного виду. 28 міст і сіл зазнали жахливих е, руйнувань і пошкоджень. Такі міста, як Кривий Ріг і Миколаїв, були масовано обстріляні ворогом. Але найбільше сьогоднішній ранок на серце болить за місто Дніпро, де цієї ночі. Ворог поцілив навмисно по житлових кварталах, є багато загиблих і поранених. Серед загиблих є навіть діти. В цих днях в Україні перебуває моніторингова місія ООН, яка невпинно фіксує жахливі військові злочини російського окупанта. І от нещодавно, і думаю, весь світ потрясло ствердження пана Розмарі Ді Карло, заступника генсека ООН, який стверджував, що такої великої кількості військових злочинів ця міжнародна організація ще ніколи не фіксувала від початку своєї діяльності. Але Україна стоїть, Україна бореться. Україна молиться. І сьогодні я хочу з вами роздумати над наступною дуже важливою засадою стійкості українського народу. Тою засадою, яка спонтанно проявляється в наших е, е, синах і доньках нашої батьківщини, які обороняють її. Та засада, яка стає, наче одним із. Дивізів, із гасел нашої бурні. А це гасло каже наступне: світ змінюють не ідеї, але справи. Замало мати гарні думки, гарні ідеї, гарні побажання. Кожна добра думка, добрий намір потребує доброго серця якому хоче оселитися, а відтак потребує добрих, роботящих справжніх рук, які би цю ідею перетворили в добру справу. Тому ми кажемо в Україні, що мудрі справи змінюють світ на краще. Ми бачимо, як в мирних містах і селах. Під час війни люди відчувають, що не можуть сидіти, склавши руки. Що навіть коли ми є е, вимушено в бомбосховищах, ми відчуваємо потребу щось робити. Але замало є робити щось. Треба втілювати в життя певні принципи, засади, які в собі приніс. На нашій землі чесний і Животворящий хрест Господній, той знак християнської мудрості, якому ми тепер поклоняємося, і Його мудрість втілюємо у своєму житті. Якраз серце народу проявляється у цій ціннісній діяльності заради миру і добра. Я спостерігаю з нашим народом в тих драматичних моментах і дивуюся Його мудрості, тої мудрості, яким, якою наповнене його серце, а відтак тої мудрості, яка проявляється в конкретних справах. І якщо ми разом чинимо добро, тоді. Ми можемо встоятися. Наша стійкість перетворюється в мудру справу, а мудра справа додає нам стійкості. Тому українці є незламні сьогодні, тому що вони усвідомлюють, що відстоюють правду, своє право на свободу, що вони жертвують собою заради миру і добра. Я сьогодні хочу сердечно подякувати усім тим, які невпинно чинять добрі і мудрі справи, таким чином виявляючи своє щире серце, де б ви не жили, чи в Україні, чи в різних країнах світу. Той, хто сьогодні сповнений силою Божої премудрості, яка втілюється в його серці, відчуває, що він повинен стати по стороні України. Тої України, яка страждає, тої України, де проливається дитяча кров. Сьогодні ми довідалися, що Офіс Генпрокурора України стверджує, що на даний момент в Україні офіційно зафіксовано смерть. 396 дітей. Найбільше дитячою кров'ю, кров'ю невинних, є скроплена Донецька, Харківська, Київська області. Будьмо сповнені цієї мудрої справи захисту миру і добра разом. Пам'ятаємо, що не лише добрі гасла і ідеї, але Добрі мудрі справи міняють світ на краще. Боже, благослови Україну, Боже, благослови дітей України, Боже, благослови українське військо, яке сьогодні захищає мир і добро, мирного і доброго Божого народу України. Боже, благослови українську землю Твоїм небесним. Справедливим миром. Благословені Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!